Всіх вітаю! Актуально до Хелловіну шаблон для виготовлення такої ось масочки. Тут є отвори під кріплення на голову, можна вставити резинки прості або шкіряний ремінець. Це за вашим бажанням, як ви це бачите. Сам шаблон максимально простий, тут немає в принципі що розказувати. Обводити по контуру, ставити точки. Як бачимо, тут все пронумеровано по буковкам. Ви просто з'єднуєте ці точки хольнітенами і скріплюєте. Немає нічого такого складного. Саму маску я вирізав просто ножицями. Звичайно, її можна зробити значно акуратніше і естетичніше, з іншої шкіри, зробити торці і тому подібне. Але для прикладу, як вона буде виглядати, я вирішив не паритись і зробити просто з крейзіка. Вже доступно на сайті цей шаблончик, тож завітайте і подивіться, що там є ще цікавого.